спілкуватися з гостями. Моїми гостями є дуже цікаві співрозмовники. Представляю їх залюбки. Це Віктор Галасюк, який представляє фракцію Радикальної партії Олега Ляшка, та Микола Величкович, який представляє фракцію Народний фронт. Панове, доброго ранку. Доброго ранку. Тож давайте розставимо основні акценти цього тижня. Не можна звернути увагу на те, що цього пленарного тижня був зареєстрований у Верховній Раді законопроект щодо скасування мораторію на заборону продажу лісу-кругляку. Як ваші політичні сили на це реагують? Який далі можливий сценарій розвитку цього питання у парламенті, пане Вікторе? Так, ми вважаємо, що це насправді провокація, це диверсія проти української економіки, проти нашої екології, проти національних інтересів України. Ви знаєте, що понад рік тому ми з Олегом Ляшком, з нашими однодумцями в парламенті, вибороли мораторій на експорт лісу-кругляку на 10 років. Він вступив в дію. Він сьогодні вже приносить користь українській економіці. Це додаткові інвестиції, додаткові робочі місця. Люди отримують заробітну платню, бюджет отримує податки. Сьогодні цей мораторій уряд намагається руками одного з депутатів протягнути його скасування. Це неприпустимо. Більш того, всупереч регламенту Верховної Ради розписали законопроект не на комітет промислової політики, як це мало бути згідно закону, а на інший комітет. Я хочу наголосити, що позиція фракції Радикальної партії є однозначною. Ми за збереження мораторію на експорт лісу-кругляка. Ми вбачаємо для цього всі правові, економічні, екологічні підстави. Більш того, під час засідання комітету, який я очолюю, з питань промислової політики і підприємництва, члени комітету одноголосно проголосували за звернення до керівника парламенту, до спікера Андрія Володимировича Парубія, щодо категоричної неприпустимості відміни мораторію на експорт лісу-кругляка і щодо того, що такі питання мають розглядатися профільними комітетами згідно регламенту Верховної Ради. У грошовому еквіваленті, то, можливо, ви можете навести якісь цифри? Безумовно, завдяки мораторію інвестиції в ввезення деревообробного обладнання в країну виросло більш ніж в 3 рази. Надходження до бюджетів зросли на 17% в доларовому еквіваленті. Створені тисячі додаткових робочих місць. Мова йде про сотні мільйонів додаткових інвестицій тільки за оці перші періоди дії мораторію. Більш того, щоб розуміти перспективу, що може дати мораторій, як і комплексний розвиток деревообробної галузі в Україні. Польща при однаковій з нами площі лісів має 25 мільярдів доларів галузь пелетна, паперова, деревообробна, меблева. Ми маємо половини. Тобто ми можемо потенційно в 10 разів збільшити цю галузь. Дякую. І це може бути один з локомотивів ваша української економіки. Ваша позиція зрозуміла. Немає на порядку денному засідання Міжнародного валютного фонду щодо питання щодо наступного траншу для України, хоча міністр фінансів України заявив, що вже на початку лютого ми мали отримати наступний транш. Чи варто нам сподіватися і взагалі як це вплине на економіку, пане Вікторе? Ну, знаєте, по-перше, аналіз проекту меморандуму МВФ, який з'явився через засоби масової інформації в суспільстві, показав, що там є як мінімум 12 позицій, які принципово неприйнятні для України. Тобто вони прямо протирічать економічним, соціальним інтересам України. Вони, по суті, блокують наш економічний розвиток і підняття добробуту громадян. Ми з відповідним зверненням звернулися до президента, спікера парламенту, до керівника Національного банку, до керівника уряду. І ми з вами показали ці 12 позицій. В чому є їх неприпустимість? Починаючи від підняття пенсійного віку, продажу сільськогосподарської землі, масштабної приватизації державної власності, легалізації казино і економії на медицині та освіті. Це є абсолютно неприпустимо. Це є те, що послабить українську економіку, це є те, що буде проводити, ну, по суті, перетворення України, консервацію за Україною ролі сировинної колонії. Тому ми категорично проти, ми пропонуємо реальну альтернативу. Ми вважаємо, що такі важливі питання, якщо є такі протиріччя, вони мають обговорюватися в стінах парламенту, в цій нараді мають взяти участь і всі керівники парламентських фракцій та груп, і прем'єр-міністр, голова Верховної Ради, я думаю, що і президент. Бо не можна вирішувати долю України без суспільства, без представників українського народу. Це цієї складової не варто недооцінювати. Панове, у мене до вас загальне запитання. Протягом цього тижня розгорівся, так би мовити, скандал навколо заяви міністра посла Німеччини, і є реакція відповідно і Берліну, і українського президента, і ваш колега по парламенту Гончаренко. Його реакція на це, от яким чином далі залагодити цю ситуацію, чи це буде впливати, яким чином це буде впливати на міжнародне становище України?
у світі? Такі питання, безумовно, потрібно вирішувати не на рівні дитячого бойкоту, чи не на рівні того вандалізму, який продемонстрував, як ви кажете, наш колега. Да? То, не хотілося б нам мати таких колег, які роблять такі речі. Значить, це треба вирішувати на рівні міжнародної дипломатії. І, до речі, понад рік тому фракція Радикальної партії запропонувала вирішення проблеми, як посилити переговорні позиції в Україні, в світі, як вирішити ситуацію на Донбасі в невійськовий спосіб. Для цього потрібно спиратися не на Мінські угоди, які не мають жодної ні правової основи, ні міжнародної основи, і вони не є дієвими. Для цього потрібно спиратися на Будапештський меморандум, і треба, по суті, апелювати до наших партнерів, в тому числі до США і до Великобританії, щоб ми перейшли від нормандського формату перемовин, який є сьогодні, який демонструє свою неефективність, до женевського формату. Бо коли давали ядерну зброю, то нам пообіцяли гарантії того, що будуть нас захищати і будуть відстоювати нашу цілісність та незалежність. Сьогодні, по суті, ці обіцянки вони не дотримуються, і наше вище керівництво країни, замість того, щоб ставити питання Руба, по суті, постійно йде на поступки компроміси, так треба питання Руба ставити перед нашими партнерами, які здатні повністю відновити ситуацію територіальної цілісності України. А це такі країни, як США і Великобританія. Дякую. Протягом цього тижня все дедалі частіше оточиться розмови щодо запровадження військового стану в Луганській та Донецькій області в зв'язку з загостренням там ситуації. Як ви розцінюєте це, наскільки це дозволить пришвидшити закінчення конфлікту, який там триває? Я не є експертом в військових питаннях, тому не можу це питання коментувати, але я хочу ще раз наголосити, що безумовно вирішення і повернення Криму, анексованого Росією, вирішення ситуації, яка сьогодні існує на Донбасі, вона полягає не у військовій площині, а вона полягає саме в дипломатичній площині. Тому Україні треба змінити переговорну конфігурацію і змінити ті позиції, на яких ми сьогодні стоїмо. Бо якщо хтось не визнає Будапештський меморандум, підписаний президентами таких країн, як США, очільникам Великобританії, як юридичний документ, то про що тоді можна говорити? Дякую. На жаль, починається пленарне засідання. Глядачам нагадую, ми спілкувалися з Віктором Галасюком, який представляє фракцію Радикальної партії «Галяшко».